Українські зірки, які забрали чоловіків з сім'ї. До заміжжя з Андрієм Диким Лілія Ребрик була коханкою. Знаменитість і не заперечує, що відбила нинішнього чоловіка в іншої жінки. Кохання зародилося на шоу «Танці з зірками». Тоді її майбутній чоловік жив у цивільному шлюбі з партнеркою з танців. Згодом Дикий залишив громадянську дружину заради Лілії. Зараз пара щаслива і чекають на третю дитину. Співачку Тоню Матвієнко також називають розлучницею. Тоня і Арсен Мирзоян почали зустрічатися у 2011 році. Тоді артисти брали участь у проєкті «Голос країни». На той момент Мірзоян офіційно був одружений та виховував з дружиною двох синів. Проте зустріч з Тонею усе змінила. Чоловік залишив родину, а згодом у пари народилася донька Ніна. Оля Полякова також вкрала чоловіка Вадима з сім'ї. Пробивна блондинка недовго втішалася ролью коханки. Вона натиснула на Вадима, і чоловік покинув дружину. Полякова успішно вийшла заміж за коханого та живе з ним в шлюбі уже понад 20 років.